Знаєте, пані Оксана, я власне сьогодні дорогою на роботу бачила в принципі молодих людей і середнього віку, коли в принципі люди нехтуються тим самим масковим режимом, навіть і правилами безпеки. Як ви думаєте, тому що вже не довіряють статистиці, не вірять заявам влади? Втомилися. Люди втомилися. От я виходжу з машини, у мене вже автоматично маска, десь сідаєш в машину, ти її зняв, одягнув на руку, виходиш, натягнув. Перебіг ти десь, ти вже не вдягаєш туди-сюди, тому що реально фізично втомилися. І знову ж таки на вулиці тепло. І ти хочеш, ти не можеш туди дихати. Тож кожен ходить в масці, це дійсно дуже складно. Я думаю, що саме це саме головне. Люди втомилися, і дасть Бог, вірус відійде, і ми зможемо відновити свою роботу, принаймні, і ще хочеться, щоб якнайшвидше знайшли ліки, тому що вчені ж працюють, і українські вчені в тому числі, що я теж дуже горда, що наші українські вчені шукають ці ліки.